Привіт, чемпіони! Не знаю, як буде мене видно, тому що Інстаграм постійно якість моїх ефірів просто псує. Сьогодні знаходжуся біля океанчику, він сьогодні спокійний, сьогодні затишно тут. Це пляж один з найвідоміших в Іспанії. Дякую вам всім, що ви зі мною. Чому вийшов на трансляцію? Хочу сказати, що буде нова трансляція, яка буде інформативна для вас. Я думаю, що зроблю на цих вихідних і маю багато ваших запитань. Але якщо у вас є ще якісь запитання по фітнесу, можливо, вас турбує якась там натуральна трансформація при наборі чи при схудненні, будь ласка, пишіть, бо будемо мати саме вільні теми для розмов у цьому напрямку. Я дякую кожному, хто зі мною тусується на сторіночці, хто активний. Не так часто я зараз виходжу на різні такі активності, тобто трансляції, тому подібне. Зараз багато справ, сертифікація, проходжу курс. Але я, знаєте, вас обожнюю, тому що ви бомбові, тому що ви розвиваєтеся. Люди, які не розвиваються, напевно, десь знаходяться трішки в іншому місці. Тому я чекаю ваших запитань. Якщо будуть якісь моменти, які будуть незрозумілі, пишіть, друзі. Чекаю ваших запитань. Ще раз трішки насолоди. Па-па!